За східним календарем 2022 рік чорного водяного тигра. Цього хижака вважають символом змін. Тож, за прогнозами астрологів, для багатьох 2022 буде ідеальним для оновлення життя. Аби так і сталося, журналісти відкритого вирушили на пошуки смугастого символу і знайшли його в Харкові. Там, у місцевому екопарку, мешкають шестеро тигрів – двійко амурських і четверо бенгальських. Зоокіпери, які щодня дбають про звірів, переконані, наступний рік принесе удачу тим, хто збалансує силу і ніжність, спокій і рішучість, прихильність і незалежність. Про вусатих і смугастих, яким пальця в пащу краще не класти, у наступному сюжеті. Абат! Да, Альба зараз буде їсти. Поки бенгальський тигр на прізвисько Абат збирається з думками, його сестра Альба користується нагодою. Хоча обід минув, вона не проти поласувати понад нормовою порцією. Так от буває. Да? Тигри мають до 500 смакових рецепторів і здатні відчувати солоний, гіркий та кислий смаки. У щоденному раціоні цих символів 2022-го – свіже м'ясо. У дикій природі тигр за раз споживає до 40 кілограмів, тут – до 10. Обід подають через спеціальний отвір. Це кормова труба спеціальна, щоб не без контакту для людей покормити животне, щоб не навредити ні животному, ні чоловіку. Кормим тільки говядина, вона не жирна. Аж ось капітулює перед м'ясною спокусою Ябат. Бабасік, так лагідно його називає пані Ірина. Він впізнає її за голосом, ладний виконувати команди. Давай. І навіть ласує з рук. Краса? Та ця дружелюбність може бути ілюзорною, і краще цих смугастих киць не тестувати на ласкавість, радить кіперка, адже їхня природа – хижість. Що стосується той же самий охорони своєї території, і якщо самка рядом, то це дуже агресивний звір. Тобто їх треба опасатися всіх. Тобто є і ручні, але... Коли вони кушають, це зовсім не ручний звір. У дикій природі білі тигри наразі не водяться, а ще їх помилково вважають альбіносами. Та насправді вони із вродженою мутацією. Вивели їх ще у 70-х роках минулого століття. І буцім походять вони від одного самця на прізвисько Мохан. Пройшла мутація, яка, в результаті якої пігмент, який виробляє красний, оранжевий, жовтий цвіта, не вырабатывается. Поэтому черные полосы у белых бенгальских тигров сохранились, у снежных они коричневые. Если вдруг появится такая шальная мысль побрить тигра, то вот если сбрить шерсть, вы увидите эти же полосы и на шкуре. Дворічні тигри, малюк і зайчик поки що не перісті. Однак вже незабаром на їхній сніжній шубі почнуть вимальовуватися темні смуги. Звірята допитливі і вже ставляться до людей без підозри. Перша мама була у них я. Я їх перша кормила, тобто приручала, приучала їх виходити на якісь звуки. За звичками тигри білі мало чим відрізняються від своїх помаранчевих побратимів – амурських. Це рідкісний підвид, який занесений до Міжнародної червоної книги. У дикій природі зберіглося менше тисячі осіб. Ця амурська пара в екопарку вже 8 років. Хоча Банзай та Даліла мешкають у сусідніх вольєрах, вони – батьки десятка тигренят, які знайшли дім у різних зоосадах країни. Амурські тигри здебільшого гордовиті й невимушені і пожвавлюються тільки під час обіду. Апетит у них імператорський. Як і характер. На затилці у деяких тигрів можна дійсно побачити некий узор, який комусь нагадує іерогліф, обозначаючий імператора. Задні лапи тигра довші за передні. Це дозволяє хижакам стрибати на 10-метрову відстань. Хвіст – до метра завдовжки. Хижак розслаблений, якщо хвіст вільно звисає. Якщо ж жваво рухається – прояв агресії. Однак, коли звір ричить, це не завжди агресія, зазначають тигрознавці. Так він може симпатизувати чи дякувати. А можливо, й бажати щасливого нового року. Побажай нашим глядачам щось в новий рік. –
Астрологи стверджують, у рік, вбраний в чорну руду смужку, варто налаштовуватися на зміни. 2022 буде насичений несподіванками, однак переважно з успішним результатом. Оскільки тигр володіє невичерпною енергією і здатен долати будь-які перешкоди, він сприятиме людям, які вміють ставити цілі і досягати їх. Тож будьте наполегливими, впевненими, непереможними, і нехай у вашому житті буде тигр, якому хочеться скоритися. Валентина Максимович, Роман Івашинов, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий».